Одні хлопці копають, а інші готують кілочки для огорожі. Відстань між саджанцями 10 метрів, бо дуб – велике дерево. Так 11-класники Хмельницького ліцею номер 17 під керівництвом ландшафтного дизайнера вирішили відзначити останній дзвоник – висаджують дерева. Ми в жовтні збирали в парку Шевченка жолуді, потім ми їх пророщували і садили в стаканчики, коли вони пустили корінці. Вирощували їх, поливали, доглядали за ними. Гостролистий канадський дуб. Мало хто знає, там приблизно 20 саджанців. Дмитро Казмірчук каже, засадити дубами галявину вирішили усім класом. Ми вирішили посадити саме дуби, оскільки це символ довголіття, міці, скажімо так. І ми вирішили посадити дерева, тому що через в далекому майбутньому будемо приходити, любуватись, мати спогади про наш клас, скажімо так, про вчителів, про школу. Ландшафтний дизайнер комунального підприємства парку і скверів міста Хмельницького Ірина Новачок каже, випускники ліцею висаджують сьогодні два види саджанців. Жовті вони зібрали в парку імені Шевченка. То мають бути червоні дуби, і ці дуби вони хочуть, ми їх посадимо на перший план, а ще в них є прості дуби, такі лісові дикі дуби, ми їх посадимо ззаді. Тут галявина така чиста, ці дуби створять затінок для відпочиваючих. Заступниця директора Хмельницького ліцею номер 17 Алла Шплюк каже, учні люблять організовувати різноманітні акції, а цю підготували на згадку про школу. З 1 вересня вони задумали з жолуді виростити дубочки, залишити це місце в пам'ять про себе, про свій рік випуску. І раз вже так сталося, що ми не могли навчатися, що ми не могли відзначати останній дзвоник так, як ми звикли, і випускного вечора, скоріше за все, не буде у дітей, то сьогодні от ми таке свято влаштували собі на радість і містянам на радість. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.